Всем привет! Сегодня я на кухне готовлю второе блюдо, оно будет горячим, запеченным в духовке на противне. Что будет состоять это блюдо? Гарнир будет картофель. Картофель порезала крупно, большие картофелины на 4 части. Перепела. Перепела, как всегда, разделяю по спине и мариную в специях. Мариную сухий чеснок, растительное масло, дабы масло было такое чесночно-ароматное, соль, перец горошек и чуть-чуть добавила специи для курица-гриль, в общем. Не знаю, получится это у меня курица-гриль или перепел на картофельной подушке. Побачим мы в конечном результате. Вот так вот мариновала их біж середины. Специй не дуже багато давала, но чуть-чуть чеснок и перец горошек сделают свою работу. Вот. Давно я не готовила перепела на противне с подушкой картофельной. То мы делали в стеклянных таких формах. Сейчас напомним. Чуть мне так захотелось перепела такого, знаете, хорошо с поджарочкой. Він у нас был поджаренный. Берем противень. Противень большой от духовки электрической, так как моя духовка, сама плитка большая, и противень большой, будем стараться уместить, хотя мне как бы кажется, что и должны перепела остаться, и картошка останется не вместится. Ну, приступаем к работе. Сегодня начебто и не праздник, никаких праздників немає. Можно сказать, а что ли на за праздник, что ты перепела готовишь? Никакий не праздник. Обед у нас будет. У нас будет обед. Это молоденькие перепелочки. Но эти перепелочки побывали в холодильнику. Не дуже я приветствую мясо, которое есть с холодильника. Но желательно, чтобы это мясо было в холодильнику не более месяца. То есть 2, максимум до 2, до 3 недель. Вот. Нежелательно. Лучше, знаете, свежий зарез. Мясо туди более вкуснее, воно и сочнее. Так, сейчас буду якось улаживать этих перепелочек. Плясать вони у меня сейчас будут на противне. Уплясалась. Перепела вместе с картошкой. Картофель, цей сорт, я не знаю, как он называется, но он настолько вкусный, он даже вкуснее, чем гренада. Внутри вона картошка сама такая желтовата. Ну, такая в виде кругловата. Ну, я вам покажу, буду высаживать и покажу сами клубни. Вкусно во всех вариантах. В супові, в толченке. Жарить, если и, конечно, она делается, как такая, як каша. Вот гренада, она більш підсушена такая картошечка. Жарить ей хорошо. Вот. Ну, я думаю, на противне она будет такая мягенько-мягенько пропариться. Перепела тоже молоденькие. Перепела ставлю я на грудку. На грудки. Они будут выпекаться так, как там есть мясо. И надо, чтобы мясо оно взяло все соки, которые будут там в противне. В общем, умостила. Тут картошки побольше, там картошки побольше. Даже по 3, по 4 штуки понапихувала. Так же хорошо готовить с грушей, с яблоками. Вообще вкусно. Груша, ну, это уже будет сезон груши, яблок. Вообще вкусно. Сливою. Сладкая и дуже вкусно. Ну, слива есть сладкая, она не может быть не сладкая. В общем, дуже вкусно даже с фруктами. Так, сейчас готовим с овощами. Сюда больше ничего не буду добавлять. Ни цибули, ни лука, ни морковки, ни спаржи. Ну, вы сами бачите, куда что добавлять, если тут полный противень. Ставлю в духовку, накрываю фольгою. Включила духовочку, уже вона накалилась, хотя надо желательно в холодную духовку ставить. Вот, сейчас добавлю сюда чуточку водички. Вот так. Вот так. Хотя и пусто мясо, сок. Вот, но картошка надо, чтобы пар був. Чтоб приготовилась у нас картошка. А то если картошка будет сама так произвольно, ну, цей сорт я еще не запекала. Бывает, такую картошку, что начинаешь пекти, она потом, и если мало влаги, она делается такая, знаете, как
як клістер. Вообще невкусно. Це теж від сорта залежить. Різні сорта і по-разному приготовлювати. Одну в ідеалі приготовити пюрешку, вона буде воздушна, пушиста. Другу сорт картошки в ідеалі її обжарити. Третій там, ну, в общем, що перепіл є сортовий, тобто по породам. Що картофель. Все по породам, по сортам. Так, як і ми, люди, всі по породам. Так, ладно. Накриваю зараз фольгою. Фольгу всегда покупаю такую большую бобину. Рулон. И микроскоп входит на микротин. Дороговато. Сейчас тоді брала 300 гривен. Бобина. Трошки сэкономили зимой, потому что готовили в стеклянных формах. Вот. И как завсегда, ребята, ставим вот светлой частью к мясу. А ця мутна наружу. Якщо вам буде інформація ця полезна, делайте так. І в духовку. Як красиво. Як красиво, а ще як пахне. Олечка, дай яку нам пару. Давно ми не їли на протоні картошечку. Оце мені так захотілося. Картошечку. На противне картошечку с перепелочками, да? Mm-hmm. А давно, да, конечно, давно. Что она тут зажарилась, грудка, чи не? О, не дуже зажарилась, потому что юшечка есть. Вот так. Танці-шманці. Танці-шманці. Тоже пересушивать не дуже хочется. В общем, їсти будем прямо с противня. Нема коли в тарелки насыпать. Тут и юшечка такая есть. То есть водичку доливала. И все равно стік сок с мяса перепила. Вот. Горяче парує. А мы тоже, ребята, на городе сейчас работы повно. Хорошая тебе картошка. Да. Вкусно. Не надо вилку чи шо. Бери вилку. Угу. Горяче, да? Угу. Смачного їж. Картошка вкусна. Вкусна картошка. А перепілка? А ну, давай її трошки розірвемо. А, ні, все, м'ягеньке. М'ясо саме ватка упалось. Дуже можна таку юшечку. Там у нас десь соус був цей. Я десь тупка, воно гаряче. Кетчуп. Тільки він має від борщ, на борщ. А в погріб лізти за кетчупом, той, що до м'яса, не хочу. Ой, яке м'ясо смачне, йолки-палки. Клас, ребята, м'ясо смачне. Клас. І іменно чувствується, роздробила я грудину, іменно чувствується таке м'яско, тому що молоді перепілки. Молоді перепілки. Я тобі нічого не оставила, ти бери собі свою перепілку, чи я собі розковиряла ляшку. Каже, це ти мені ляшку оставила? Чого я тобі не оставила? Там он свою бери матлош. Хорошо, таке солененьке по вкусу. Тобі солененьке може попалась? Хорошо. М'яско то може чуть-чуть таке підсолене хорошеньке, а картошку я взагалі не солила. В юшечку таку макай. Угу. Гарячі, боже мій, спіла зараз. Ну стільки з духовки. Трохи воздухом обдається. Таким воздухом? Холодним. Гаряче ж не можна, вже язик спекла. Я м'ясо на Пасху не продаю. Все, що було, вже зайнято. А то для себе. Ось такі косточки. На вкусно. Вкусне м'ясо, да? Надо міняти. Трошки то так пекти, то так пекти. Mm-hmm. Дуже вкусно. Так що, ребята, готовте вкусно, кушайте вкусно і будьте всі здорові. Дивіться Ленин YouTube-канал. У нас все вкусно. І кури, і гуси. У нас все вкусно. У нас все як мукбанг. Мукбанг? Uh-huh. Так нас не видно. Жалко, що ми без салату, без нічого. Томатний сок є.
томатный сок уже потом можно буде выпить. Бачите, картошка ця в мене розсипається. В общем, мені смачного, і ви теж сідаєте їсти. Будете їсти, а особливості, якщо м'ясо, будете дуже добрі люди. Да. Тому що, якщо не вистачає білка от цього, люди скаженіють. Це нам у банки треба, щоб і ми їли, і люди їли. І то що, їх приглашати додому? Ні, ну вони хоча б щось беруть їсти. А мене тільки побачу, що там Лена перепілки жарила. Іра казала, я поїла, потім дивлюся твої відео, тому що не можу. Ну, смачного всім. Картошка, в общем, ребята, знаєте, як воно готовилось? Я його оставила, пішла на огород. Прибігала набігами сюди, татарськими набігами. От. Як у тому монголу татари набіги роблять. В духовку подивилася, то прикрила температуру, то фольгу зняла. В общем, от так. Даже і тарілки не пачкаємо. Якщо б приготувати м'ясо грудиною вверх, вона б була суха. А отак, бачите, грудиною вниз, і м'ясо, виходить, набрало оцю сочку, оці юшечки, от, і м'ясо вкусне. Так що візьміть за ідею. Ну, можна потім перевернути і його, щоб воно таке обжарене було, як красиво, якщо б ви там на торжество на стол, а нам все одно в желудок. Все, всім пока. Картошка вкусна, Валя. Да, картошка дуже хороша. Там трошки я назбирала, два десятка. Може її посадити, не знаю, як вона буде молодою. От вона якраз на пюрешку така хороша. Вона взагалі вкусна, ця картошка. Ну, не гливка, не дубова. І не клейстеро той, да? Сама по собі прям вкусна-вкусна. Що за сорт, Бог його знає. І вкусний, хороший, да. А то, да, є такий клейстер, що... Не можна їсти. Гаряче нельзя їсти. А ми спішимо куди? На поїзд? Вже п'ятий час, треба і зробити на городі щось. Зараз поїмо і бігомо опять. Всі в ці трьох на роботі. На роботі в себе на городі, на участки. Як поробиш, як ото є кажуть, як попляшеш чи як поробиш. Ну, в общем, ви поняли, да? Якщо б я не поработала, то картошки б не було, не поработала, то а перепілки тим більше б не було. Та ще й треба заплатити за світ. Ще треба заплатити за світ, щоб воно це воно спеклося. Розпорила. Ну, так. Да. Я зараз візьму в руки. Так, по-чоловічески буду їсти, бо це щось таке, по-інтелігентськи. А лівою рукою я ж не лівша, в мене папа був лівша. Всім смачного. По 10-му кругу. Добра вам, щоб в душі у вас тільки було гарне, ясне і тепле сонечко. Чого вам желаю і чого маю в себе в серці. Всім пока!